Естафета швидких одружень дісталась Кам'янця-Подільського у День Валентина. Заповітне, так, один одному тут сказали одразу 4 пари молодят. Неперевершені відчуття. Незвичне відчуття, можна сказати, ще не зрозуміло, що сталося, але ми дуже сильно кохаємо один одного і сподіваємося, що все буде дуже добре у нас в майбутньому. Я буду робити для цього все можливе. А я допомагати. Наразі обрали 4 місця, де можна буде провести церемонію експрес-шлюбу. Це галерея мистецтв, туристично-інформаційний центр, стара фортеця та міська ратуша. Розписатися за добу зможуть не лише містяни, а й пари з інших регіонів. Тож не виключено, що до Кам'янця тепер їхатимуть не лише мандрівники, а й охочі оформити сім'ю за один день. «Шлюб за добу» – це пілотний проект Мін'юсту, котрий нині вже протестували у десятку українських міст. І хоч тепер чекати стандартний місяць більше не обов'язково, усі молодята запевняють, швидкому оформленні стосунків все ж таки передувала зважена перевірка почуттів. «Сьогодні таке свято, день закоханих, символічне, і ми планували його провести тут. А потім з новин ми дізналися, що тут відкривається така можливість створити ще одну прекрасну сім'ю. І ми вирішили, що це повинні бути ми. У Хмельницькому Радці від самого ранку теж аншлаг. Поставити штамп у паспорті цього дня захотіли аж 22 пари. Ось одні із наймолодших наречених – Михайло та Марина. Наречені, розповідають, зустрічались ще зі школи, а те, що поталанило одружитись саме у День Валентина – щасливий випадок. Щасливе співпадання, мабуть. Тобто, просто так склалося, так. Не планували, просто так от вийшло. Ми дуже раді, що в нас в цей день. Тож тепер, кажуть молодята, залишатимуться закоханими усе життя. Надія Куриляк, Михайло Габрух, Віктор Кривий для інформаційного випуску.